Продовжуємо, і зараз група номер 3 Міні Кідс та Стріт Денс. Равлів Марта, соло має назву Рейнбоу. Ваші оплески, ми набираємо все більших і більших обертів. Дякуємо учасникам. А зараз на сцену запрошується Лотоцька Христина. My love for dance. Третя група і троє учасників, але ж яких крутих. І зараз крайня учасниця, конкурсантка цієї групи, міського Юлія Дем Хітс. So the night dies.